52-річна дніпрянка Олена серед тих, хто побував у рабстві. Каже, почалося все з оголошення на вуличному кіоску. У ньому пропонували роботу кур'єром в інтернет-магазині в Росії. Гроші обіцяли великі. Працювати до сусідньої країни поїхала разом з чоловіком та донькою. Коли з ними зустрілися, ми сказали, що ми подумаємо. Ну, буквально ми зустрічалися з ними днем, а буквально вечером нам позвонили і сказали, все, нужно срочно їхати, тому що вот освободилось місце, якщо зараз не поїдемо, то завтра вже буде пізно. 29 вересня 2015 року. Цей день Олена та її родина запам'ятають назавжди. На автовокзалі у Дніпрі роботодавець видав їм гроші на проїзд і вручив кожному по телефону. У російській столиці сім'я була разом лише два дні. Донька залишилася в Москві, чоловік поїхав до Липецька, а Олена – до Рязані. Коли я приїхала в Рязань, мені прийшло сообщення, куди мені піти і забрати товар. В цьому сообщенні було написано адрес, железна дорога, трансформаторна будка, під будкою чорна куртка і пакет. Я сразу звоню мужу, говорю, ми куда-то вляпались. Здесь или оружие, или наркотики. Зрозумівши, що працюватимуть не в інтернет-магазині, а наркокур'єрами, вирішили бігти. Проте чоловік і донька перестали відповідати на дзвінки. На той час їх вже заарештували. Їх арестували, зразу їх страшно збили. Потім їх показували по телевидению там в Росії, що от українці приїжджають, травлять Росію. От. Потім їх осудили. Дочері дали 5,5 років, мужу дали 7,5. Жінці чудом вдалося втекти в Україну. Аби допомогти людям, які постраждали від торгівлі людьми, на Дніпропетровщині створили інтерактивну мапу. На ній дані про всі центри соціальних служб та райдержадміністрації в регіоні. Це осередки, де постраждалі зможуть отримувати потрібну допомогу. Саме для цього була створена така карта, для того, щоб полегшити людям, які потрапили у таку ситуацію, щоб вони мали можливість звернутися телефони, адреси, посади, найменування установ та закладів та посадових осіб для того, щоб вони мали можливість отримати допомогу. Постраждалим від рабства допомагають оформити відповідний статус. Це необхідно для отримання разової матеріальної допомоги від держави – від понад 5 тисяч гривень до майже 7 тисяч. У центрах соцзахисту надають юридичну і психологічну підтримку, допомагають відновити документи, працевлаштуватися. Голубим кольором, блакитним кольором – це зазначені кількість прив'язки до населених пунктів таких закладів. От бачите, двоєчка. Якщо на неї зайти, то ви побачите капельки оранжевого кольору та зеленого. Позначка тут над картою зазначена, що оранжевим кольором зазначені установи місцевих державних адміністрацій, які надають допомогу в організації встановлення процедури статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Наразі в Олени нове життя. У Дніпрі вона працює швачкою на виробництві. Влітку із в'язниці вийшла її донька, а чоловік звільниться тільки наприкінці 2021-го. Жінка шкодує про минуле, а її душа кричить «Люди, не припускайтесь моїх помилок». В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».